На, пострускать. Шайба, біля шайби, що біля шайби, як завжди, нічого. Як завжди, останнім часом мається на увазі. Пройдемось якоюсь трошки іншою дорогою до бівета, щоб вам було цікавіше. Додамо різноманітності центру. Сітязяночка. Віктор, весна. Май, коли зайдемо туди, зараз не будемо заходити, покажемо вам. Там вже у нас неодноразово є багато відео. Світиш. Із-за весни сіяє сонце. Віла Калина. Але час, як бачите, зустріч.
Так, зустріч не дуже працює, насправді. А внизу ми вийдемо до бювету. І зараз вам могли б побачити, що так, людей багато, але на бюветі нікого нема. Люди проходять повз бювет. Великий вибір фрешів та соків, свіжа випічка, різновидна.